Доброго дня, малята! Привіт, дорослі! Раді вітати вас у кошику творчих ідей. Сьогодні в нас буде дуже цікаве заняття, тому що ми прийшли в гості в одну з найгарніших і найцікавіших дизайн-студій нашого славетного міста Луцька. Аби цікаво і плідно провести час, ми завітаємо на майстер-клас. А що ж ми будемо створювати? А створювати ми будемо дуже цікавий виріб з гіпсу. Ну, не один раз. В кошику творчих ідей і в студії «Чарівний пензлик» ми вас навчали, як створювати різноманітні рельєфні зображення з гіпсу. Ми створювали і гарненькі сердечка до Дня Святого Валентина, і створювали з вами янгулят, і створювали підсвічники і підставки. Сьогодні ми будемо робити дуже цікаву копію. А копію чого? Зараз побачите. Доброго дня, малята. Доброго дня, дорослі. Сьогодні ми будемо робити мою ручку. Прям твою ручку? Ще одну? В тебе ж є дві. Навіщо тобі ще одна? Я зараз зроблю бабусі подарунок. Для того, аби створити таку славну форму ручки, гарну і зі всіма красивими складочками і рельєфами, пані Наталя нам приготувала гіпс для заняття, гель для зняття форми, набір різноманітних акрилових фарб, пензлики і свої та Іринчині умілі руки. Зараз ми будемо знімати копію нашої ручки. Для цього ми підготували відеречко і водичку. Ми наливаємо трішечки водички в наше відеречко, беремо ламінарії, морські водорослі, які ми будемо знімати копію. І нам необхідно ручку обов'язково підготувати для того, щоб у нас рівненька і гладенька вона вийшла. Ми беремо трішечки, змазуємо кремом ручку. Так. Намащую собі гарненько, так? Беремо ложку мірну, от форму, яку ми будемо знімати, і замішуємо наше чудо-тістечко, яке нам зараз дуже-дуже сподобається. Це так, як звичайна мука воно виглядає, але чарівного жовтого кольору. І зараз ми всі побачимо, який буде фокус з ним відбуватися. Насипаємо його у водичку. І ми замішуємо наше тістечко. Достатньо нам водички. І тепер ми бачимо всі, як наше тістечко з жовтої муки перетворилося на рожеву кашку. Замісилимо тістечко. Так. І наливаємо тепер в тарілочку, в якій ми будемо знімати копію. Перед цим ми поміряли, вибрали тарілочку таку, щоб копія нашої ручки сюди помістилася. Ось, бачите? Ми наливаємо наше тістечко у форму, в якій ми будемо знімати копію. Так. І тепер готуємо ту ручку до занурення у наше чудо-тістечко. Так. Спочатку ми трішечки намокаємо тістечко і піднімаємо, подивитися, чи добре все в нас тістечко торкається ручки. Так. О, занурюємо знову. І тепер саме головний і відповідальний момент, коли нам необхідно не торкатися дна, а лише зверху гріти наше тістечко, але так, щоб і ручка була занурена. Так, ми перевіряємо, чи не заснула наша ручка, чи не опустилися пальчики до дна. Як бачимо, колір тістечка знов міняється, і тепер наша ручка має бути дуже-дуже слухняна. Слухняна тим, щоб зовсім ні капельки не рухатись тут. Наше тістечко перетворюється з рожевого на жовтеньке, що означає, що вже ми переходимо у фазу застивання. І зараз з нашого тістечка стане дуже гарний жовтий блінчик. Як тобі, доцю? Добре там? Зазвичай ми бачимо, як мама готує млинці, вона використовує для цього сковорідку.
але туди діток не пускає. А це чарівне тістечко, в якому ми лише тепленькою ручкою змушуємо наше тістечко стати блінчиком. Зараз ще зовсім трішечки. Ми ось так з боку пальчиком можемо перевіряти. Можеш перевірити, Іринко. Бачиш, як воно почало застивати? Це все твоя тепла ручка. Мені холодно. Так, ми взяли холодну водичку для того, щоб було побільше часу нам на застивання. Бо якби ми взяли теплішу водичку, тістечко застило набагато швидше. Тепер ми можемо виймати. Наше тістечко застило. І тепер ми обережно виймаємо нашу ручку. Так, як ти? Відхукай свою ручку. Ну, мистецтво потребує жертв. Зате наша ручка тепер чистенька, бачите? І в нас відзнялася точно копія Іринкиної ручки. Але це ще тільки нашої півроботи. Для того, щоб в нас вийшов гіпсовий зліпочок, у зняту форму нам необхідно залити гіпс, щоб він відтворив копію зняту і відповідно створився зліпочок. О, воно подібне до резини. Так, воно тепер стало подібне як резина. Перед цим ми бачили, що воно було як тістечко. А тістечко ми отримали ось такої муки жовтої. Це ламінарії, які перетерті в порошок. Їх можна придбати в мистецьких крамницях. Нам необхідно у зняту форму залити гіпс. Для цього ми візьмемо відеречко, в якому ми будемо це замішувати, водичку та гіпс безпосередньо. Ну і відповідно ложкою, якою ми будемо саме мішати. Наливаємо водичку у нашу форму для замішування і насипаємо потрішечки гіпс. Консистенція потрібна, щоб була така, як густа сметанка. Гіпс замішуємо дуже помалесенько. Іринка, допоможи мені, будь ласка. Зазвичай дітям подобається, коли гіпс пахне. На що подібний гіпс? На сметану. А хотіла б його з'їсти? Так. Да. А якщо він застине, шлуночко, що буде? Я сама застину. Можливо, і так. Так, тепер вже гіпс наш замішаний, і будемо ми його заливати у форму. Допомагай мені, Іринко. Ми трішечки, зовсім-зовсім потрішечки будемо наливати ложечкою. Давай ще. Гіпс застиває досить швидко. До 10 хвилин, вже він повністю кам'яніє, саме тому нам потрібно за хвилинку-дві вже форму його безпосередньо відправити. Форму ми залили і тепер ми його відставляємо для застивання. І наступне, до чого ми будемо приступати, це для того, щоб зробити формочку, на якій наша ручка буде поміщатися. Формочку ми вирішили зробити у вигляді сердечка. Так як ми готуємо подарунок бабусі, так, до Дня Святого Валентина. Тепер ми замішуємо знову ж таки сюди гіпс. Гіпсу нам у формочку потрібно буде набагато більше, ніж у ручку. Досипаємо гіпсу, а я буду поливати його водичкою. Сипай побільше, побільше. Нам гіпсу потрібно багато. А тепер пробуй замішувати його. Побачимо, яка густина вийшла. А нам треба зробити густину, як сметанка. Це ми отримали однорідну густину нашого гіпсу і можемо його заливати у форму. Іринко, я вже тут залью саменька, добре? Ось ми так наливаємо його у форму. Ми вже самі можемо визначати, яка буде висота нашого сердечка. Отак його трішечки порухаємо, бо як бачимо, з гіпса виділяються такі бульбашки повітря. Як він застигне, відповідно, бульбашки ці можуть залишитися в самій формі. Того ми намагаємося їх ось таким чином позбутися. Ось ще в нас трішечки гіпсу залишилось. Ми знову ж таки його сюди можемо долити. От
І ці бульбашки, ось так ми їх трішечки поховаємо. Ми сердечко наше залили. І знову ж таки, нам необхідно почекати, поки гіпс затвердіє. І ми будемо його тоді вже виймати з форми для подальшої обробки і розмальовування. Ще один важливий момент, завдяки якому ми зможемо повісити наше сердечко на стіну за допомогою стрічки, це зробити відразу ж робимо дві дірочки ковпачкам від фломастера. Вибираємо місце, де ми хочемо це зробити. Застив наш гіпс, і тепер ми можемо виймати підставочку з форми. Вийшлось, їх просто треба буде ще доробити ось тут. Дірочкам ми допомогли народитися на нашому сердечку. Ось так. І отримали ми наше рівненьке, гарненьке сердечко. Дірочки як очки сердечка. Тепер ми дуже обережно дістаємо наш гіпсовий зліпок з застившої форми. Ось так перевертаємо нашу тарілочку. Так. Виняли саму форму і дуже-дуже обережно, роблячи всюди надрізи нашої резинки, і знімаємо ось так його потрішечки зовсім розриваємо. Так, Іриночко, давай тобі допоможу трішечки. Тепер ти можеш ось так відламати. І дивіться, як в нас тепер народжується зліпочок нашої ручки. Пальчик трішечки, наш пальчик вже виглядає. Тепер ми дивимося, де наші пальчики, щоб їх не пошкодити. Так, Іринку, ось тут, отут ми зробимо ще надріз, не поспішай. Так, нам треба так надрізати, щоб сам пальчик не пошкодити, а лише розрушати гіль. Тепер, як бачимо, в нас залишилося ще трішечки лишнього гіпсу. Його теж дуже-дуже обережно. Я думаю, краще це буде зробити за допомогою дорослих, до них звернутися. От, необхідно використовувати канцелярський ніж для того, щоб цей гіпс обережно зрізати. І зрізати так, щоб і не пошкодити нашу ідеально зняту форму, так, і не пошкодити свої пальчики. Ось такий гіпсовий зліпочок ми отримали з форми. Тепер нам необхідно його трішечки обробити. Так як ми бачимо, ну тільки нам, напевно, що з Іринкою більше видно, деякі тут булечки, дирочки, які нам необхідно заробити. Для цього ми візьмемо голочку. Так, і ось так обережненько, вже я Іринці цього довіряти не буду, так як голочка у нас гостренька, ми його обережно по лініях заберемо. Лишнє, що в нас є на зліпочку. Так. Це в самій долонці. Ще нам необхідно, щоб долонька наша була дуже охайна, це зняти гострі края нашого гіпсового зліпочка. Ми беремо наждачний папір і трішечки ось так його підшліфовуємо на зліпок. Зворотня сторона, якою ми будемо приклеювати зліпочок до сердечка, нам теж потрібно зробити рівнесенькою. Гіпсовий зліпочок тепер наш підготовлений до фарбування. Ну, подивіться, така чи ні? Вона так не може зробити.
гіпсову підставочку також необхідно трішечки обробити. Наждачним папером ми знімаємо краєчки, щоб вони не були гострі. Зворотня сторона сердечка в нас вийшла рівнесенька, саме тому нам не потрібно буде її зашліфовувати. Сердечко теж готове вже до фарбування. Я думаю, ми будемо в червоний колір, так як сердечко червоного кольору ми хочемо бачити. Бачите, ми маємо наші дирочки для стрічечки, яку ми будемо підвішувати сердечко. Так. Для фарбування ми маємо червону фарбу і пензлик. Так. Допоможеш мені, Ринко? Ми взяли фарбу гуаш, змішали її трішечки з клеєм ПВА, для того, щоб вона добре закріпилася на нашій гіпсовій підставочці сердечком. І тепер можемо розмальовувати. Іринко, сміливіше! Так, щоб не було білих плям. Залишимо трішечки наше сердечко, щоб підсохла фарба для подальшого декорування. І приступимо до фарбування нашого гіпсового зліпочка. Зліпочок ми будемо фарбувати у срібну фарбу. І використовуємо ось таку акрилову фарбу. І знову не залишайте білих плям. Хвилина, і моя рука перетворилась на срібну. Фарба тепер необхідно те, щоб трішечки підсохло. Так. Зараз ми можемо додекорувати наше сердечко. Фарба вже підсохла, вже вона не так змазується. Ми додамо декілька срібних штрихів. Для цього в нас вже кісточка у срібній фарбі. І ми можемо просто зробити, допоможи мені, Іринко, декілька легких срібних штрихів. Ось так. Як тобі хочеться? Це ж ми для бабусі робимо. У нас має бути дуже гарне декоративне сердечко. Ми додаємо ефекту срібного блиску. Думаю, достатньо. Ми беремо стрічку. Для нашого сердечка ми взяли білу. Я думаю, так буде дуже гарно поєднуватись в кольорах. І відміряємо необхідну кількість, відрізаємо. Так. І зараз будемо просовувати через наші дирочки. Зверху ми зав'яжемо просто вузлик. Так, Іринка вже спішить поміряти, як її ручка буде виглядати на сердечко. Я думаю, ось так. От ми отримали сердечко, яке буде вісіти ось так. Бабуся зможе собі повісити, де їй буде зручно. Так? Ось. І все, що нам залишилося, це приклеїти ручку. Ні, не потрібно в стрічечку його туди занурювати. А ми візьмемо клей. Так? Ми вибираємо місце, куди ми будемо клеїти нашу ручку. Я думаю, це необхідно зробити ось так по центру. Я вже приготувала клей. Так, тепер ми клей наносимо на зворотню сторону нашого зліпочка. І тепер, Іринко, розміщай нашу ручку на сердечко. Ось так. Тепер необхідний деякий час для висихання нашого клею. Як тільки він висохне, зліпочок з підставочкою буде вже готовий. Для того, щоб приклеїти гіпсовий зліпочок до підставочки, ми використали ось такий полімерний клей. Його ми придбали у будівельному магазині. Він застиває приблизно за півгодини.
І ось нарешті в нас готова наша копія ручки, оформлена в сердечку. Іринка ще вирішила трішечки декорувати і знайшла бантика, якого приклеїла ось тут. Думаю, бабусі страшенно сподобається наш подарунок, так як він зроблений саме руками внучки Іринки. Так, доцю? Бабусі мій подарунок дуже сподобається. Це ми оформили підставочку з ручкою, а ще можна гіпсові зліпочки оформляти в рамочках. І не тільки ручки, а навіть і ніжки. А для мам ще є такий сувенірчик, як гіпсовий зліпочок їхніх губ. Подарунок для тата. Гіпсовий зліпочок можна оформляти як і на підставці, так як ми це зробили сьогодні, а можна у рамочці з фотографією. У нас є безліч варіантів оформлення у нашій дизайн-студії. Ви можете завітати і вибрати собі оформлення до душі. До побачення, малята! До побачення, дорослі! До наступних зустрічей! Отож бо, легким порухом руки, дрібкою творчості та великою працелюбністю ви можете створити ось такий шедевр. Сувенір для своїх братиків і сестричок, для мами і тата або дідуся та бабусі. Отож бо, переглядайте наші програми, приходьте завжди до нас на заняття до Кошика творчих ідей, а ми кажемо вам до побачення, творчих успіхів, па-па!